Як витягнути 19-річного задрота з-під матусиної спідниці? Покликати героїню Дженніфер Лоуренс з комедії «Без образ». Дівчина, в якої купа проблем, особливо фінансових, готова на все, аби їх вирішити. От і зголошується на доволі пікантну пропозицію від заможних новоришів навчити синочка заглядати під спіднички дівчатам. Ви розумієте, про що я? Чи вдасться ця авантюра, нам покажуть вже цього тижня у Good Mall Cinema. На вас чекає дотепна, молодіжна, фанова стрічка, що претендує стати в один ряд з культовими американським пирогом та євротуром. QR-код для замовлення квитків на екрані.